Народне прислів'я кажуть, вода камінь точить. А що тоді казати про фундамент старої багатоповерхівки? Прямо перед вікнами мешканців цього будинку на подвір'ї красується яма розмірами 2 на 3 метри. І якщо зараз нічого не робити, наслідки можуть бути катастрофічними. Ось така геть неживописна картина постає у дворі будинку по вулиці Матусевича, 12. Освітлення немає. І тому, щоб люди не попали до провалля, мешканці накидали до нього гілок. Ще й власними силами огородили попереджувальною стрічкою. Вони самі тут сьогодні ходили, кругом так накидали. Так вони ходили, вони ж відки не витаскали, вони думали, що це провалилось. Та ні. Вони не бачили, що там. Наташа, заглядували вглуб. А перед історія провалля тягнеться ще з кінця грудня. Саме тоді почались негаразди у дворі старенької хрущовки. Люди неодноразово звертали за допомогою до керуючої компанії. Проте марно. Наталя Михайлівна – одна зі старожилів. Каже, днями проблема біля її будинку тільки поглибилась. І це в буквальному сенсі. Ждем. Ну, ми півтора місяця ждемо. Позавчора прихожу домой, вот тут розложилось, і йду к подъезду, прошла абсолютно спокойно, ничего вот этого не было. Зашла на кухню, поставила чайник, и меня привлек какой-то странный звук. Этот звук, я на кухню, смотрю, вот провалилась. Ночью встаю, еще кусочек провалился, понимаете? То есть за ночь дважды вот эта дырка образовывалась. Це далеко не єдине, що турбує мешканців будинку. І про все наболіле люди у відчаї розказують при нагоді. Покрівля, водостоки, підвальні приміщення, відсутність світла у дворі, аби як встановлена крива електроопора прямісінько під вікнами містян. Якщо починати від входящої двері, то сам під'їзд в жахливому стані. Що було підведено, повалювалось. На п'ятому поверсі криша потекла, чорні вуглі стоять, а високо ми ж не достатньо. Станем, даже если бы хотели, вы понимаете. И у нас вообще такая проблема, что старики, многие уже поумирали, а дети квартиры продают, пускают квартирантов, люди, текучка большая. Люди незадоволені бездіяльністю та пасивністю керуючої компанії. Жителі вважають, що там навмисно ігнорують їх звернення. Тож їдемо до офісу комунальників. Реакція на приїзд знімальної групи очікувана нейтрально-холодна. Головний інженер замість діалогу відправив до канцелярії, щоб мешканці залишили своє звернення. У нас просто яма з декабря місяця після второго під'їзду. Ніхто ніяких дій. У Віталія Матусевича 12. Никаких действий не производится. Понедельник вторая яма образована. Огромный провал. А кто там рылся? Никто не рылся. Никто не рылся, провал. Просто само провал. Хорошо, заявление пишите. Посмотрим. Люди написали заяву до Сіті-сервіс КР. Жити і надалі біля небезпечної прірви їм набридло. Тож будуть звертатись до всіх відповідних інстанцій, аби ситуацію нарешті виправили на краще. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.